Згідно останніх соціологічних досліджень, більшість українців вважають 2020 роком поганих подій і все менше сподівань покладають на наступний 2021 рік. Але попереду свята, а новорічний настрій ніхто не відміняв. Якщо він впав до нуля, радять психологи, його обов'язково треба підняти. Як це зробити, дізнаємось у народних експертів. Будь щасливим, хороше настроєння, що було. І взагалі не звертати увагу ні на що. Оптимістично ходити в Новий рік. Як можна собі підняти новорічний настрій? Якими способами? Любіть жінок, кохати їх во всього. Говорити хороші слова, поздравлення. Желати людям, щоб вони були життєрадісні, щасливі від цього. Коли от тут, на цьому світлофорі, от це все сверкати. І мені це буде дуже-дуже приємно і радо. Мені більше не треба. Бути здоровими. Вот это самое-самое главное. Будет здоровье, будет счастье, будет радость, будет Новый год. Какими способами можно собі створити новорічний настрій, як ви вважаєте? Помолиться Господу. Да. И смотреть будущее. И просить, чтобы наша Украина была счастливая и успешная девочка. Подъем человека должен. Потом, чтобы вирусы прошли. Это одно из показателей. Вообще должен человек поднимать, потому что без этого вообще невозможно жить. Я так считаю. Какими способами себе можно поднять новогодний настрой? Я не знаю, честно. Ну, немає настрою перед святами. Що робити? Ну, що робити? Я не знаю, що робити. У мене настрій завжди є, а як у кого, я не знаю. Я хочуть, то хай піднімають. Хай танцюють. Встречи со своими близкими, со своим внуком, со своим сыном. Только этим, а чем же еще? Так что все остальное потом, после Нового года будем переживать. А ялинку прикрасити – це по-перше. По-друге, яких солодощів собі, діточкам купити, чоловіку, сім'ї, у гості сходити, якщо є до кого. А скушать шоколадку? Других способів не знаю. Люблю сладкое, поэтому люблю себя баловать сладеньким.